Останні дзвінки, які пролунали сьогодні у всіх українських школах, у Славуті слухали 3937 учнів. Уже давно це свято стало всенародним. Воно торкається щороку майже кожної родини, в якій зростають діти та онуки. Святковий настрій панує у школах з самого ранку. Щоразу багато на шкільних лінійках батьків. Сценарій свята кожна школа виписує так, аби цей день запам'ятався надовго, особливо для 11-класників, а таких у місті 219. Для них завершується важливий етап у їх житті. Попереду – шлях у самостійне доросле життя. У стінах шкіл вони здобули не тільки знання, а й в більшості сформували світогляд, отримали перші життєві уроки, зрозуміли ціну дружби. А ще пройшли численні випробування на міцність знань. Найголовніші – склали тести з трьох базових предметів, результати яких відкриють їм шлях до вищих навчальних закладів. Сьогодні випускники, зрозуміло, на особливому емоційному піднесенні. Вони в центрі уваги, їм заздрять молодші школярі, в яких все це попереду. По-особливому звучить останній дзвінок і для дев'ятикласників. Вони теж випускники школи другого ступеня. У Славуті таких 289 учнів. Сьогодні, як у всіх, у них святковий настрій. А вже з 1 по 10 червня вони складатимуть державну підсумкову атестацію. Оцінюватимуться знання з трьох предметів – обов'язкових української мови і математики та одного за вибором закладу освіти. Переважно це англійська мова. Тільки два заклади обрали – біологію, один – правознавство. І вперше у шкільному житті звучить останній дзвінок для 469 першокласників. Вони впевнено здолали першу сходинку та мають право на заслужений відпочинок – канікули. Цього дня, за традицією, молодші школярі звертаються із побажаннями до випускників. Ті ж дякують вчителям за науку, мудрі поради та обіцяють ніколи не забувати рідної школи. Теплі слова, які говорять в цей день випускники, викликають щирі емоції, а шкільний вальс у їх виконанні – особливе хвилювання. У звучанні шкільного дзвінка, прикрашеного святковим бантом, головного атрибута свята, здається, теж серед веселого передзвону вчуваються тремтливі ноти. Свято триває годину, але не закінчується лінійкою. Сьогодні святковий настрій не полишатиме школярів, особливо випускників, впродовж дня.